Німеччина повністю відмовиться від вугілля вже за 18 років. Відповідний закон хвалила як у Бундестазі, так і на рівні представництв федеральних земель. Регіони, де видобуток твердого палива, основа економіки, отримають урядову допомогу 40 мільярдів євро. У профільному відомстві рішення вже назвали історичним проектом поколінь. Це наш внесок у глобальний захист клімату. Нині в Німеччині чимало електростанцій, що працюють на бурому та кам'яному вугіллі, І на них припадає близько третини викидів вуглекислого газу. Попри екологічний вектор внутрішньої політики, партія зелених і ліві невдоволені. На їхню думку проект недостатньо амбіційний. Вважають, повністю відмовитись від вугілля Німеччина могла би вже за 10 років. Активісти екологічної організації Грінпіс провели в Берліні акцію протесту. Ми виступаємо проти законопроекту, адже фактично не йдеться про відмову від вугілля. Електростанції продовжують роботу, а це пряме порушення норм паризької кліматичної угоди. Парламентський документ це насмішка над надбаннями людства. Від ядерної енергетики Німеччина відмовиться вже за два роки. Закриття останньої АЕС заплановано на 2022 А поки екоактивісти закликають офіційний Берлін не імпортувати вугілля з Кузбасу, де масштабний видобуток сировини завдає непоправної шкоди довкіллю.